Землею знову трясе. Черговий землетрус силою у 5,6 бала за шкалою Ріхтера зафіксували у Румунії. Сейсмічне явище сталося сьогодні о 16:09 за київським часом у населеному пункті Горж, що на півдні країни. Ще поштовхи фіксували вчора надвечір, практично у тому ж місці. Землетрус відчули і у інших державах – у Сербії, Болгарії, Північній Македонії та Хорватії. В Україні тремтіння земної кори не фіксували. За повідомленнями румунських ЗМІ, ніхто не постраждав. Руйнувань також немає.